Шановні депутати, на порядок денний позачергової 43-ї сесії Сап'янівської сільської ради винесено два питання. Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Сім депутатів ще на екрані. А ну ще раз, будь ласка, голосують. Вісім короткого. Так, у нас там сім депутатів. Сім з короткової, сім депутатів. Двадцять один, дякую. Перше питання позачергової сесії, які винесли на порядок денний. Про внесення змін до рішення Сап'янівської сільської ради із Ізмаїльського району Одеської області від 20 грудня 2023 року номер 4993 про Сап'янівської сільської територіальної громади із Ізмаїльського району Одеської області 2024 рік. Будь ласка, Марина Миколаївна. Доходна та видаткова частини бюджету Сап'янівської територіальної громади збільшується на 5 мільйонів 126 тисяч гривень. Збільшена дотація з державного бюджету на відшкодування комунальних послуг бюджетним установам, в яких розміщені внутрішньо переміщені особи – 39 тисяч. Це палац спорту село Кам'янка. Кошти направляються на природний газ. Виділена субвенція з державного бюджету в сумі 2 мільйона 842 тисячі гривень на харчування учнів перших-четвертих класів. Виділена субвенція з державного бюджету у сумі 2 мільйони 244 тисячі гривень на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання, на оснащення кабінетів предмета «Захист України» закладів загальної середньої освіти. По управлінню освіти економія по Лугілію у сумі 561 тисяча спрямовується на співфінансування закупівлі засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення кабінетів предмета «Захист України». Дякую. Шановні депутати, є питання до Марини Миколаївни. Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Шановні колеги, нас чутно, голосуємо. Дякую, рішення прийнято. Наступний проєкт рішення про внесення змін до рішення Сап'янівської сільської ради від 20 грудня 2023 року номер 4986 про затвердження категорій учнів,
які забезпечуються безоплатним гарячим харчуванням та відсотки виконання норм харчування в закладах загальної середньої освіти Софіянської сільської ради Ізмирського району Одеської області. Доповідає Тетяна Григорівна Якименко, будь ласка. Значить, ну, в зв'язку з тим, що вийшла нова постанова, буквально ми позавчора про це дізналися, вже вчора зайшли кошти, про те, що тепер з жовтня місяця харчування дітей перших четвертих класів буде здійснюватися із державного бюджету. І в постанові чітко прописано, тобто дають кошти в розмірі до 50 гривень, і не більше повинно бути. Но в постанові прописано, що харчування всіх інших дітей пільгових категорій повинно не бути менше, ніж ця сума. Тому ми прирівнюємо їх тепер до і норми робимо точно так само, як і для дітей перших четвертих класів. Тому вносимо зміни те рішення, тому що у нас було тільки 60%, а тепер 100% натуральні харчування. Дякую, Тетяна Григорівна. Шановні депутати, є питання до Тетяни Григорівни? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Голосуємо. 8. 8, так, Валеріан доєднався. 22 депутати проголосували за. Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, я вам дуже вдячна за те, що ми зібралися з вами. Ви розумієте, і я завжди дуже поважаю за ваше стрімке приєднання, стрімке вирішення наших питань, тому що все, що писається наших діточок, все, що писається наших закладів загальної середньої освіти, дошкільних навчальних закладів, амбулаторії, лікарні, ми завжди збираємося і швидко вирішимо всі питання для наших мешканців громад. Дякую вам. Я оголошую закриття. Положим за нашу свободу.